10 800 жителів Тернополя звернулися із заявами щодо нарахування житлових субсидій. Громадяни надсилали заяви із травня. Майже половину документів вже опрацювали спеціалісти управління соціального захисту населення Тернопільської міської ради. Нові тарифи змусили людей оформити житлові субсидії. Понад 10 тисяч нових заяв і 7 тисяч, які потребували лише перерахунку, перебувають в управлінні соціального захисту населення. 45% вже опрацювали, більше тисячі людей мають нульову субсидію, яка почне діяти з початком опалювального сезону. Подібні затримки не лише у нашій області, а й по всій Україні. Щоб мешканці міста не хвилювалися, оскільки субсидії, які були подані протягом травня-червня місяця, вони всі будуть призначені з 1 квітня. І комунальні служби, надавачі житлово-комунальних послуг, вони всі нарахування вони перерахують із врахуванням субсидій. В управлінні соціального захисту закликають людей не панікувати через те, що процес затримується. Фахівці, що опрацьовують заяви, останні кілька місяців працюють без вихідних і відпусток, понаднормово. Кажуть, фізично за день одна людина опрацьовує не більше 45 заяв. Дані постійно доводиться уточнювати у різних службах. Фізично не встигаєш. По-перше, дуже погана інформація, Немає інформації з ДПІ. З податкової обмежена фактично інформація. Дуже погано заповнені заяви. Я хочу сказати про те, що часом просто-напросто не розумію, що там людина написала, ні прізвище неможливо дочитати. Так що приходиться працювати і з кожною службою, зокрема по 10 разів на день дзвониш, уточняєш. Подружжя Віри і Петра Атаманюків із початком робочого дня прийшли в управління. Прийшов нам лист і написано: прийдіть по такому-то адресу, уточніть, скільки у вас приписано. Ми вчора прийшли, вона нам сказала, треба 3 довідки. І ми вчора в водоканалі брали в газі довідку, сьогодні ми взяли в домоуправління і прийшли сюди здати. Однак зазвичай люди із розумінням ставляться до уточнення інформації. Так і пані Віра не сердиться, що довелося ходити по довідки і сподівається найближчим часом таки одержати субсидію. Трохи тяжко для нас, бо мені 83, а чоловік 88, то трохи тяжко. Бо ніби казали, що нічого не треба, тільки заповнити і кинути в почту, і вам все буде. Оказується, що не так. Треба довідки. Ну, добре, що ми ходимо ще нормально, то нам ще то все, але трохи заважко. До речі, відтепер у заяву не потрібно вписувати ваші доходи, одноразову допомогу від держави та благодійних організацій і банківські депозити. Не враховується також заробітна плата військовослужбовців, учасників АТО. Є й інші нововведення, які значно спростили одержання житлових субсидій. У разі смерті власника житла субсидія нараховується одному із зареєстрованих особі в помешканні, на яку відкриті особові рахунки на оплату житлово-комунальних послуг. Також дуже важлива зміна для підприємців. Для фізичних осіб, підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування і є платниками податку першої групи, в їх дохід включається за кожен місяць прожитковий мінімум для працездатних осіб, тобто 1218 гривень. Також скасована норма про те, що у випадку подання неправдивої інформації людина повинна компенсувати одержану субсидію у подвійному розмірі.